Департамент освіти і науки Запорізької міської ради представляє. Час розмови ми замість потрібного слова вживаємо схоже на нього за вимовою, звучанням чи написанням. Тож, як розмовляти грамотно та не допускати помилок? В ефірі «Говоримо українською». Вітаю, я Катерина Базаркіна і моя помічниця Свириденко Софія. Посмішка, посміх, усмішка, усміх, осміх. На сторінках наших газет, журналів та навіть у художніх творах і перекладах часто не розрізняють слів «посмішка» і «усмішка», вважаючи їх за абсолютні синоніми. Наприклад, на обличчях усіх присутніх сяяли радісні посмішки. Він глузливо всміхнувся, особливо вподобали слово «посмішка» деякі перекладачі художньої літератури, майже забувши в своїх перекладах слово «усмішка». Чи таки справді ці слова – абсолютні синоніми, чи між ними є якась нечуттєва різниця? Подивимось, як користувалась цими словами наша класика і народна мова. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Не забуду його погляду, його усмішки. Де той погляд молодецький, де той усміх веселий? У цих прикладах слова «усмішка», «усміхатися», «усміх», «осміх», «осміхатися» стоять там, де мовиться що людині весело, приємно, гарно. Наведемо тепер приклади зі словом «посмішка». Ходили в поле, жали собі хліб і посміхалися злорадно. Або раптом Ляля обернулася до рідних і якось криво, не по-своєму посміхнулася. Неважко помітити, що тут слова «посмішка», «посміх», «посміхатися» передають відтінок іронії або сарказму, кепкування чи глузування з когось. У словнику української мови Білецького-Носенка слово «посміх», що є синонімом до слова «посмішка», перекладено тільки словами «насмішка» або «шутка». Подібне бачимо і у словнику мови Тараса Шевченка Інституту мовознавства, де слово «посміх» стоїть у тім же значенні. Слово «посмішка» немає в цих двох словниках. Тим часом у Тараса Шевченка та в інших письменників є похідні іменники від дієслова «посміхатися» – «посмішище». Бо на посмішище ведуть старого дурня навчати. Якщо вже шукати синонімів до слів «посмішка» – «посміхатися», то це будуть «насмішка» – «насміхатися». Проте слід зазначити, що в словах «насмішка» – «насміхатися» мовиться не стільки про глузливий вираз обличчя або очей, скільки про глузливий зміст того, що каже смішко або насмішник. Правило, як зазвичай, як водиться, як заведено. У нашій мові широко вживається іменник «правило». Наприклад, засвоївши якесь граматичне правило, він придумав до нього цілий диктант. Або «додержуйтесь правил вуличного руху», або «чотири правила арифметики». За відповідник до російського вислову «как правило» в нас дуже вподобало вислів «як правило», запозичений з інших мов і насамперед із російської. Наприклад, усі будиночки були двоповерхові, розраховані, як правило, на дві сім'ї. А тим часом наша мова має свої оригінальні відповідники, про які часто забувають. Як звичайно, на письменниці, як звичайно, в цей час панувала тиша. Як водиться, розласуне, як водиться у них, поснідать добре захотіли. Як заведено, у кіно, як заведено в нас, ходимо ми, дівчата, всі разом. Не слід забувати цих давно відомих висловів. Свідомість, пам'ять, тяма, притомність. Хлопчик уже втратив свідомість. Читаємо в газеті. І якщо не гаразд знаємо російську мову та її вислів «потерять сознання», то не відразу збагнемо, про що тут і до чого. Адже українське слово «свідомість» – це не стільки здатність людини орієнтуватися в довколишній дійсності, скільки відчуття своєї незалежності до інших людей та обов'язку перед ними. Тому й кажемо «національна», «громадянська свідомість», «свідомість синівського обов'язку», наприклад. Із тексту, наведеної на початку фрази, видно, що наляканий хлопчик знепритомнів, чи зомлів або вмлів. То так і треба було написати. На жаль, ця помилка не є винятком, бо раз у раз натрапляємо на такі вислови, як
Через годину потерпілий повернувся до свідомості. Таких висловів ми не знайдемо ні в нашій класиці, ні в фольклорі, ні в сучасній народній мові. Це груба калька, створена без усякої на те потреби. Білі стіни будинку вертають мені притомність. Є близькі до цього іменника прикметник «притомний». Наприклад, «притомна була, поки і вмерла». І дієслова «притомніти», «опритомніти» він приходив до пам'яті не зразу, а поступово, неначе був у зумлінні і тепер притомнів. Так само до слів «притомніти», «опритомніти», «прийти до тями» є паралель «прийти до пам'яті». Наприклад, тоді Олеся як до пам'яті прийшла. Або «учуняти» – Сава Андрійович учунює потрохи. Або «учунятися» – знаю, що як учунялася я, то лежала на дощі. Значення «допомогти непритомному» передається висловами «приводити до пам'яті», «приводити до притомності». Скільки шклянок з холодної води, висипано йому на голову, привели його до притомності? «Очутити» – це очутило трохи Корнія, і ще «опритомнювати», «опритомнити». Наприклад, великий пан вимовив це слово, ніби згори опритомнював її. У нашій мові є чималий арсенал різноманітних засобів, щоб передати потрібне нам поняття. А через незнання багатства своєї мови вдаємося до творення штучних слів і висловів, у яких немає жодної потреби. На цьому час нашої програми вичерпано. З вами була Катерина Базаркіна і моя помічниця Свириденко Софія. Це була програма «Говоримо українською». Зустрінемося на телеканалі Z.